Василь Ломаченко – наразі єдиний в історії України боксер, якому двічі підкорювалося золото Олімпійських ігор. Рівно 8 років тому Лома вдруге тріумфував на головних стартах чотиріріччя, завоювавши медаль найвищого ґатунку на іграх у Лондоні. У фіналі українець з розгромним рахунком переміг корейця Хан Сун Чхола 19-9. Після тріумфу на Олімпіаді 2012 Ломаченко перейшов у напівпрофесійну лігу боксу, де у складі українських отаманів провів 6 поєдинків та здобув 6 перемог. Наразі чемпіон світу у легкій вазі WBC Franchising, WBA та WBO продовжує підготовку до об'єднавчого поєдинку проти володаря паску IBF Теофімо Лопеса.